У Сумах на одному з підприємств по вулиці Робітниче селище сталася пожежа на деревообробному підприємстві. Вогонь охопив 25 кубометрів сухої дерев'яної продукції, 7 електровентиляторів, стіни та покрівлю сушарки. Ускладнювала ситуацію велика кількість розташованої поруч сухої деревини. Пожежні автоцистерни довелось дозаправляти від гідранта. О 3-й годині вогнеборці локалізували загоряння, а близько 6-ї ранку пожежу повністю ліквідували.